Славне яке. Сестра Тадея з нами. Нещодавно прийняла перші обіти в згромадженні сестер Святого Йосифа Одеси Марк. Тішуся дуже, що ти тут. Дякую, і я. Тобі 20 років. Угу. Так. Ти єдина дитина в сім'ї. Так. І пішла в монастир. Так. Ну, все правда. Все правда. Пішла. Угу. І? І я щаслива. І на що ти пішла туди? О, і на що? Щоб бути щасливою. Угу. І щоб зробити інших щасливими. Ну, в чому щастя для тебе? Віддавати. Віддавати себе, свої таланти, своє служіння. Бо сатисфакцію ти отримуєш, коли віддаєш. І це те щастя, яке нам дав Бог. І це те, що не можна замінити нічим іншим. І навіть коли ти отримуєш, то це приємно, але коли ти віддаєш, то це в 100 разів більше приносить сатисфакцію. Ну, я ще бачу, що ти насправді щаслива, бо це видно по обличчю. Очі не сховаєш, вони світяться. Розкажи, будь ласка, трошки більше, з якої ти родини. Чому це запитую? Тому що людям завжди цікаво. Сестра монахиня, з якої вона сім'ї? Там, напевно, всі дуже побожні, всі прагнули, або навпаки, є такий стереотип, що всі були проти, і це такий героїчний вчинок доводиться робити. Аби... У мене були дві сторони. Мама була за, а тато був проти. Та, мене мама католичка, віруюча, і вона була за, щоб я пішла. От з татом у мене трошки інша ситуація, бо тато протестант, і він не дуже розуміє цей спосіб життя. А я, як єдина донька в сім'ї, ясно, що він мав плани, що я теж буду в його церкві, прийму його віру, але склалося трошки не так. Я полюбила католицьку церкву, і тому він трохи ставиться до цього не дуже. Але... Ви спілкуєтеся? Він є, та, ми спілкуємося. Він прийшов на обід, то він сказав мені одну важливу фразу, що я не погоджуюся з твоїм вибором, але я приймаю тебе як дитину. Угу. В цьому теж щастя, напевно, правда? Так. Коли близька людина не погоджується, але приймає. Так. Угу. Цікаво, так дуже, бо в одній родині такі протилежності дві зібралися, і скажи, будь ласка, як би ти підібрала слова, скажімо, до людей з інших спільнот? Чому саме католицька церква? Чому саме монастир? Ось, наприклад, ти ж пояснювала татові, правда? Як ти пояснюєш це? Ну, католицька церква, тому що для мене, наприклад, найважливіше – це таїнство. Таїнство Євхаристії, таїнство сповіді. І все багатство католицької церкви, яке ми маємо, ну, це насправді для мене щось, що я не знайду в інших, тому що в протестанті, наприклад, є так, як спомин ламання хліба, це кожну суботу, в них немає таїнства сповіді, але для мене це є джерело мого духовного життя і те, що мене провадить до Ісуса. І, напевно, ви знаєте, що в нас в ордені харизма, адорація і служіння. Ні? І якби не було цієї адорації, то я б, напевно, не розвивалася духовно. Ким є Ісус для тебе? Найкращим. Найкращим ким? Найкращим у всіх сферах. Найкращим чоловіком, найкращим другом. Найближчим і тим, з ким я почуваюся безпечно. І той, хто мене приймає без умов. Незалежно від того, що я зроблю. Чи впаду, чи підіймуся. Але той, хто є. Вгору вниз. Де я буду, ти зі мною скрізь. Це є. Що таке адорація? Поясни, будь ласка, тим, хто не дуже знає. Бо людині зі світу, зі сторони, здається трошки дивним. Стоять на колінах, мовчать. Просто мовчать. Сенс є в цьому світі, коли багато шуму, коли багато всього. Коли немає часу ні на що, тут годину, півтори, дві, хто скільки. Просто сидіти і мовчати. Ну як? Так. Взагалі слово адорація, вона перекладається як із вуст в уста. Uh-huh. І це інтимний момент. Інтимний момент слухання. Я думаю, що в цьому світі якраз є проблема зі слуханням. Слухання себе, слухання Бога і слухання ближнього. Тому що
Ми весь час, наприклад, кудись рухаємося, у нас є якісь проблеми, якісь плани, якісь цілі. У нас весь час гуде телефон, повідомлення. І бути комунікабельним, доступним – це все окей. Але мені здається, що в нас мусить бути час в дні, коли ти будеш наодинці з собою, наодинці з Богом, коли ти будеш з ним говорити з вуст в уста, і тоді ти зможеш розпізнавати правду, розпізнавати щастя, і твій день вже буде будуватися не на доступності, дзвінках і повідомленнях, а на цілях, які ти складаєш собі з Богом. І для мене це адорація – це сидіти, вдивлятися в те, як Ісус став хлібом, слухати Його, і тоді вже йти в світ і проголошувати Його. Тобі 20 років, і така велика мудрість у твоїх словах, і так багато досвіду Ісуса, це відчувається, це передається. Інша ваша харизма – це служіння. Служіння престарілим в тому числі. Служіння музикою. Добре, якщо про музику зараз, то служіння престарілим – це не найлегша справа для молодої дівчини, які 20 років старші, хворі, немічні люди потребують багато уваги і багато зусиль. Так, насправді. Протесту немає? Пам'ятаю, що коли я прийшла, я взагалі нічого не вміла робити. У мене вдома я була скрипачка, музикантка, і всі в сім'ї мені говорили, ти мусиш берегти пальці, ти мусиш берегти руки, ну, ще наробишся. Бережеш? Бережу. І я насправді нічого вдома не робила. Ясно, я прийшла в монастир, і в нас є купа різних служінь. Від прибирання до будинку престарілих, до косіння трави. І, як то кажуть, не музикою єдиною. І я почала цьому всьому вчитися. І насправді можу сказати, що це служіння в домі престарілих мені спочатку було важко. Але, як я казала на початку, коли ти починаєш віддавати себе не на 70%, а на 100%, і коли ти розумієш, що в цих людях є Ісус, і це насправді їм треба дякувати, що вони мені дали можливість їм служити і так ближче бути до Ісуса, то це прекрасна глибина, яку ти не можеш не любити. Це служіння, яке тебе провокує до того, що ти починаєш в ближньому бачити Ісуса. Наприклад, не маючи би служіння в будинку престарілих, насправді я би дуже важко відкривалася на ближнього. Я би, напевно, це був набагато довший шлях відкривання Ісуса в ближньому. А в нас є різні бабусі, деколи з деменцією, деколи без, деколи своїм характером, тому що вони теж мають свої непрості історії. Але в цьому відкривається Ісус. І я насправді дуже дякую, що наш орден і наша спільнота, зокрема, має таке служіння. Що означає бачити Ісуса у ближньому? Як це? Любити Його. Коли ти бачиш, що твій ближній страждає, то побач в нього Ісуса, який страждає, і скажи, я тобі допоможу. Коли ти бачиш, що твоя сестра, ні, або людина біля тебе, вона має якусь потребу, то побачити цю потребу і відповісти на її поклик – це вже бачити в ній Ісуса. Бо Ісус став тілом, і ми це не можемо відкидати. Це є в Євхаристії, Він є в Євхаристії, Він є в церкві, але Він є в людині. І якщо ти Його не бачиш в людині, то ти Його і не побачиш в Євхаристії. Коли відбувається це вниз, звідки береш сили? В адорації. В адорації – це моє перше місце, куди я приходжу і без страху виговорю все, що думаю. Бо деколи люди думають, що на драці треба сидіти, читати побожні молитви, але це не той час, бо це місце інтимної зустрічі, де ти можеш сказати все, що тебе болить, або все, що тебе надихає. І коли в мене криза, то я говорю все, що мене болить. А друге, що мені допомагає вийти з кризи, це мої сестри, моя спільнота і мій ближній. Коли я знаю, що в мене є люди, які мене завжди вислухають, завжди мені допоможуть і ніколи не залишать біді. І ця відкритість моїх сестер і мене на них, і адорація – це такі дві мої складові, де я можу вийти і можу попросити допомоги. Ти дуже талановита
молода дівчина, неймовірно. В тебе прекрасний голос, величезні дари. Світ зваблює таких талановитих. Світ кличе, світ намагається шумом, блискітками, якоюсь мішурою декорацією забрати, привабити до себе. Чому ти відмовилась від світу? Скажу так, музика – це було місце моїх зранень. Навіть так? Але це стало великим місцем моєї благодаті. На даний момент, ясно, що я думала про кар'єру, і все моє життя базувалося на тому, що я мушу здобути ступінь, мушу здобути кар'єру і бути видатним музикантом і композитором. А чому мушу? Бо... Так вкладали в голову? Бо вкладали. Бо були плани на моє життя. Не? І я сама була в цих планах. Мені подобалося будувати кар'єру. І це нормально. Але... Я тепер можу сказати з чистою совістю, я повністю зреалізована в музиці. І я не маю себе потреби реалізовувати десь на сцені, бо я вже реалізована в ньому. І на що це все? Це, знову ж таки, ця мішура вилетіла. Мені слово українською, але ну, таке воно якесь, ну, насправді все. Марнота, марнота. Зовнішнє. Ну, воно, я вам скажу так, рано чи пізно це зовнішнє, воно розпадеться. А що в кінці залишиться? І коли я собі задала це запитання, мені стало страшно. І тоді я задумалася, а де мені здобути то, щоб в кінці все було ок? І я це знайшла в Ісусі. І коли ти задала собі це запитання? Скільки років? Бо ну, тобі лише 20 зараз. Ну, коли я собі почала задавати це запитання, ну, мені десь так було 13-14. Тому що в мене був вибір, куди там поступати і так далі. І в цей момент я почала собі задавати, можна так сказати, екзистенційні питання свого життя, на які шукала відповіді. І дуже дякую Богу, що саме таку відповідь я знайшла. Коли перше ти почула «Йди за мною»? В 13. Можеш поділитися, чи це дуже інтимно? Ясно. Це було дуже смішно. Смішно? Тому що мене запросили сестри грати на одному новому році у Львові. І я тоді пам'ятаю, ми вечором щось сиділи, говорили, і мені розказували про етапи формації. Цікаво. І тут вони якраз доходять до місця, де був новіціат. І кажуть, ну, в новіціат це час, коли 2 роки без телефону. Ну, мені 13. Розумієте, що таке дитина в сучасному світі, якій 13 років. І я, коли це почула, кажу, добре, це все дуже гарно, але це не для мене. Ну, і на цьому я заснула. І на наступний день, якось, не знаю, з чого, але я почала говорити, що я хочу йти в монастир. І просто от хочу йти в монастир, і все. Хоча, не знаю, чи то було до кінця свідомо, але було якесь таке прагнення. Навіть без телефону. Так, навіть без телефону мене вже там нічого не дивувало. І тоді вже після того, як ми приїхали, я почала більше заглиблюватися в те, що таке наше життя. Почала вже дивитися на спільноту, як вона живе. І так почала відкривати, що так, напевно, я маю покликання, і це моє життя, яке мені подобається. Добре, тобі 13-14 років, ти вирішуєш жити в монастирі, але ж ти поки навчаєшся в школі. Ти живеш під опікою батьків. Кому ти про це говориш? Це всередині чи це десь проявлялося назовні? Той, хто знав, це була мама, тому що мама молилася за мене Розарію, вона в один момент сказала, я відчула, що ти хочеш жити в монахині. І ми про це з нею поговорили, це вона знала. І ясно, що підтримувала мене дуже сильно спільнота. І завдяки їй я далі дивилася, далі стояла на своєму. Вони мене підтримували, як і в моєму професійному розвитку. Дали мені всі можливості, ні, так і в моєму покликанні. Це був мій такий фундамент і опора, де я могла впевнитися, що все ок, і мати підтримку. Друзі, школа, вчителі, викладачі... Oh. Не казали, дитино, що робиш, де йдеш? Це так, по-закарпатськи. Ай. Ай, ну казали. Дуже різні були реакції. Дехто казав, що... Не казали мамі, та отям ту дітвачку вже свою. Вони всі думають, що мама моя рішила, що я буду йти в монастир. Але
Ну, насправді дуже були різні реакції. Я пам'ятаю реакцію одної своєї вчительки, каже: «Боже, ти як фурія, у тебе життя, як ти можеш піти в монастир? Ти там не виживеш». А фурія це мається на увазі, така експресивна. Така експресивна. Я сама по натурі дуже експресивна людина. І я тоді так думаю, а чи ви думаєте, що в монастирі всі ходять, моляться і на тому кінець? А чого так думають насправді? Я не знаю, чого так думають, але в нас спільнота трошки відрізняється, тому що я вважаю, що Бог покликав кожного бути собою. І монастир – це не місце, де ми стаємо копією одна одної, а це місце, де кожен може бути сам собою і в цьому прекрасній монастирі. Бо кожна має, наприклад, хтось інтроверт, хтось екстраверт, але всі ми доповнюємо одна одну, і в цьому є прекрасність спільноти. І бути собою – це прекрасно. І в монастирі ми вчимося зріло і правильно бути собою. Ти зараз є собою? Так. Я зараз є собою. Ти щаслива з цього? Тому я щаслива, бо я є собою. Якби я не була собою, я би не була задоволена і не була щаслива. Час, коли ти прийняла перший обід, ти зовсім маленький ще, так? Тиждень. Тиждень. Що далі? А далі? Щось прекрасне і величне. Ясно, що ти не знаєш, як обернеться твоє життя, ні, які будуть дороги, але я вже відчуваю, як Бог мене запрошує до розвитку, розвитку себе як людини, як жінки, як монахині, і до розвитку стосунків з ним ще ближчих, ще інтимніших. І я цього дуже чекаю. Назви, будь ласка, на сам кінець трьома словами, ким є для тебе Бог? Ким є для мене Бог? Прикметники чи іменники? На твій розгляд. Найближчий, найпрекрасніший і безпека. Най-най. Най-най. Навіть три най-най, тому що безпека – це теж про най. Так. Дякую тобі за цю, ну, насправді, таку велику силу, якою ти ділишся, великим свідченням, і за твою глибину дякую. З твоїми творами ми вже знайомі. Так. Глядачі Veritas бачили твої таланти і ще будуть бачити. Ну, і дякую Господу за твій вибір, насправді. Бо це великий приклад. В мене двоє синів, одному з них 20 років. Так? Ти по віку теж така. І, ну, насправді, я захоплююсь, коли молоді дівчата, молоді хлопці, кожен у своєму покликанні робить вибір, і він такий впевнений, як ти. На сам кінець, чим поділишся, чим заохотиш своїх однолітків, старших, молодших? Чому так? І чому цей вибір? Чому вибір Бога у цьому світі? Обирайте найкраще, скажу так. Тому що багато всього є, що нам роблять найкращим і дають нам сатисфакцію, але одне скажу, вмійте розпізнавати, що насправді вас робить щасливими. А тоді, я думаю, вибір очевидний. Це Бог. Дякую тобі. Дякую вам. Вибір, що буде найкраще. Дякую. Дякую вам.